звати Левицький Олександр. І сьогодні ми поговоримо, що нам потрібно для зимової риболовлі. Нам потрібен набор будочок зимових, оснащених лєскою, ківками, мормишками. От. Нам потрібно буде багорик на випадок трофейної риби, щоб ми могли її нормально дістати з лунки. Мотильниці обов'язково, для того, щоб зберігати мотиля. Для зберігання наших мормишок, балансірів, от, згодяться коробочка або отакий от невеличкий кейс, в якому дуже зручно зберігати. І це все ми будемо запаковувати в ящик. В ящику є велике відділення для зберігання снастей, для зберігання нашої зловленої риби і менше відділення для різних дрібничок, таких як мормишки, запасні ківочки і різні дрібнички. А зараз ми покажемо, як скомплектувати зимову удочку для лову окуня, плотви, підлящика. Сама зручна і сама розповсюджена удочка – це удочка типу балалайка. Шпулька, корпус і хлистик. На нашу шпульку намотуємо жилочку. Жилку в основному будемо використовувати від 0,07 мм і до 0,1 мм. Цього цілком достатньо для любительської риболовлі. Жилка Ice Mystic діаметром 0,08. Продається вона, буває в розмотках 30 метрів. Для комплектування вудочки цілком достатньо порядка 12-15 метрів. Та як розмотка йде 30-метрова, краще одну леску. Один моточок лески комплектувати на дві вудочки. На риболовлі вам може знадобитися декілька вудочок. Чому? Тому що якщо, скажімо, буде обрив мормишки, то не дуже добре на морозі, не дуже зручно перев'язувати. А так, якщо є здубльована вудочка, дубль, скажімо, дві вудочки, там 2,08, дві вудочки 2,09, одна вудочка 0,01 леска. Вам не прийдеться перев'язуватися на морозі. Тому то краще робити в теплі і вдома. Зараз ми намотаємо жилку, оснастимо вудочку ківочком і мормишкою. І покажемо, як то правильно підібрати ківок під мормишку. Робимо петлю на лісці, щоб ми змогли її поставити на шпульку. Закручуємо верхню гаєчку, чуть-чуть вільніше, і намотуємо. Ось, намотали ми жилку на нашу вудочку. Тепер нам треба поставити ківочок і прив'язати мормишку. Мормишки бувають різних форм, різних ваг під різні умови лову. Скажімо, чим глибше, тим тяжча мормишка. Самі популярні мормишки – це в формі шаріка або в формі капельки. Є також форми бананчик. Мормишки бувають як просверлені з отвором, так і з колечком, з петелечкою. Зараз ми прив'яжемо, виберемо, підберемо ківок. Ківочки в нас бувають також різної довжини, під різну вагу мормишок. Для ловлі окуня більш кращої амплітуди гри мормишки краще використовувати коротші ківочки. То з власного досвіду. Для ловлі білої риби, не хижої,
така як плотва, красноперка, підлящ, лящ, використовують кивки довші. Там не потрібна різка гра, там потрібна більш плавна гра мурмишки, або взагалі можна використовувати як на стоячку. А зараз будемо підбирати кивок під мурмишку. От. Оптимальний вигін кивочка десь приблизно 45 градусів, там плюс-мінус 5 градусів. Беремо кивочок, вставляємо мармишку в отвір і дивимося. Це трошечки забагато. Кивок заслабенький. Так, беремо другий кивочок. Вставляємо в отвір. Пробуємо. Кивок практично не прогинається. Дуже-дуже мало. Малий прогін. Беремо трошечки тонший кивочок. Вставляємо нашу мормишку і дивимося. Оце буде ідеальний кивок. Враховуючи те, що опір води, він буде десь приблизно під потрібним кутом нахилу стояти. Ставимо кивок на вудочку. Попередньо пропустивши жилку. Жилочку пропускаємо знизу в отвір. Так, щоб жилка в нас йшла по верху кивка. І передню вставляємо отвір. І безпосередньо кивок на вудочку. Тепер будемо прив'язувати. Прив'язуємо мормишку. Мормишку прив'язуємо стандартно, проводимо жилку в отвір. І прив'язуємо, як звичайний прив'язується гачок. 5-6 обертів навкруги цев'я. І попередньо змочивши, затягуємо гуцу. І зайве обрізаємо. Наша вудочка готова. Для того, щоб нам було зручно транспортувати, щоб нам не зламувався при транспортуванні, не зламався кивочок, вдіваємо кусочок кембрика на хлистик, підтягуємо. Мормишку чіпляємо за кембрик. Вудочка в транспортному стані. Приїхали на водойму, зняли мормишку, поставили кивочок, начепили мотиля і ловимо рибу. Таких вудочок треба декілька. Ну, мінімальний набор, як на мою думку, 5-6 штук. Можна зробити дубльовані. Тобто, скажімо, дві вудочки зробити, жилка там, 2,06, дві вудочки зробити, жилочка діаметром 2,08, одну вудочку зробити жилочку діаметром 0,1 мм. От, під різні умови. Тобто, чим тонша жилка, тим, відповідно, більше покльовок. От. Але з тоншою жилкою треба більш акуратно поводитися при виважуванні трофейної риби. Вудочка в нас зібрана, кладемо її в ящик. Зверху є зручний отвір, де вона цілком нормально поміщається. Всі вудочки в нас будуть в цьому відділенні ящика. От. Також нам можуть знадобитися деякі запасні мормишки,
різні ваги різної конфігурації, різних кольорів. Скажімо, там капельки, бананчики, от, маленькі капельки. Для зручного їх зберігання краще використовувати, на мою думку, оцака от коробочка. Попередньо зроблені продольні прорізи, от, в них вставляється мурмишка, гачок не тупиться, от, і не висипається з неї. От зараз я покажу, як то виглядає. От. Взяти мурмишку, вставити її в отвір плоскатим гачком. Мурмишечки і не загубляться, і в той же час гачок не тупиться. Досить зручно. Для зберігання зимових блесен і балансірів використовую отаку от сумочку. Вставкою з пенополіуретану. Ну, тут же відповідно гачки втикаються в сумочку. Сумочка складається. Отака от сумочка. Значить, що нам ще потрібно для рибалки? Нам потрібна мотильниця для зберігання мотиля. Мотильниці також є різних розмірів, різних ємностей. Тобто різні конфігурації, глибше. Отака от на два відділення. Тобто можна трошки в одному відділенні кормовий мотиль, в другому насадочний. В пінопластовій мотильниці мотиль завжди буде свіжий і буде мати гарний вигляд. От. Також нам треба черпак для того, щоб після буріння очистити лунку від льоду, від залишків льоду, снігу. І такий черпак досить зручний. Один бік має зубчики, тобто в разі підмерзання лунки можна розбивати корочку, пленку льоду. Також незайвим буде багорик. У випадку поїмки трофейного екземпляра. От. Досить зручно буде дістати рибу з-під льоду. Для любителів лову білої риби, плотви, красноперки, лящ, підлящ, існує годівничка. Тому що якщо не підгодувати завчасно лунки, то відповідно підходу білої риби можна дуже довго чекати. Значить, принцип дії такої годівнички. Годівничку насипаємо заздалегідь зволожену прикормку сипучу. От. Можемо додати кормового мотиля. Засипали, закрили, ставили стопор. Прив'язуємо до лески. Леску бажано 0,3-0,4 діаметром, тобто щоб не обірвалися, от, котра буде зберігатися на катушці. От. Опустили до дна, трошечки припідняли і стряхнули. Годівничка наша відкрилася і весь корм висипався на дні. Ми отримали кормове п'ятно. На лунку бажано закормити 3-4 кормушечки, в кожну лунку опустити. Причому можна опускати як безпосередньо біля самого дна, там сантиметрів 10-15, так можна і десь до пів метра, навіть до метра, тобто щоб отримати нам більший діаметр, тобто щоб стягнути рибу з більшої дистанції, спробувати стягнути рибу до нашої лунки. Зимові прикормки спеціально розроблені для використання в холодній воді. Є універсальна, є цілеспрямована для лову плотви. Вони є дрібнофракційні, вони є з мінімум ароматики, вони рибу не насичують і в той же час вони досить непогано і приваблюють до місця вашого лову. У безпечного і комфортного пересування по льоді варто використовувати шипи, які вдіваються поверху на ваше взуття. В минулому році на чемпіонаті Львівської області з мурмишки, коли я був суддєю, забувши такі шипи, я себе почував взагалі некомфортно. Плюс дуже сильний вітер був, і практично проти вітру йти було неможливо.
От. Також на зимовій рибалці дуже корисна річ – це наколінники. Буває, при виважуванні риби, сам того не помічаючи, стаєш на коліна. І якщо без, не маючи ніякого захисту, по-перше, можна і намочити ноги, і, в принципі, і застудити коліна також можна. Тому таку річ варто мати в своєму зимовому ящику. За вікном падає сніжок, пробирає трішечки морозець. Маємо надію, що скоро вийдемо на лід. От. І будемо рибалити зимою. Всім ні хвоста, ні луски. І до зустрічі на Флагман ТВ. Thank you.